Вітаємо жителів Миколаєва з Днем міста. За понад 200-літню історію Миколаїв пройшов довгий шлях від суднобудівної верфі до потужного промислового центру. Але головним скарбом Миколаєва є його люди. Талановиті робітники та інженери, вчителі та лікарі, діячі науки, культури, мистецтва та спорту. Бажаємо всім миколаївцям міцного здоров'я, щастя та оптимізму, впевненості у власних силах і натхнення. Любіть своє рідне місто і свій причорноморський край. З найкращими побажаннями від Краматорська.